Днями на лінію 102 надійшло повідомлення про вибух у дворі приватного помешкання у Мукачеві. На місце події одразу ж виїхали співробітники профільних служб. Під час огляду місця події у дворі будинку було виявлено лунку від вибуху та пошкодження на автомобілі марки BMW. За попередніми висновками експерта, на подвір'я невідомий закинув гранату. Поліцейським вдалося відтворити події тієї ночі та встановити особу, причетного до злочину. Ним виявився 52-річний житель Берегова. Поліцейські провели ряд заходів, за результатами яких розшукали підозрюваного. Затримання проводили за силової підтримки бійців КОРДО. За місцем проживання та у місці, де переховувався фігурант, слідчі вилучили ряд важливих речових доказів. Зокрема, корпуси гранат, набої, три різні важелі підривників, пакет документів та свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів сумнівного походження, велику суму готівки, банківські картки та одяг, у якому, ймовірно, зловмисник перебував у ніч вчинення злочину. Слідчі кваліфікували його дії за кількома статтями Кримінального кодексу України, йдеться про замах на умисне вбивство та незаконне поводження зі зброєю і боєприпасами. Наразі оперативна робота у справі продовжується. Досудове розслідування триває.